Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами підійшли до уроку повторення. Має назву Revision – повторення першого модуля. Працюємо ми з вами у підручнику на сторінці 14. Також в кінці цього відео не забуваємо перейти до робочого зошиту ще і виконати там відповідні вправи. Почнемо з першої вправи на сторінці 14 нашого підручника. Find the letter. Знайди літеру. Then say the word. А потім назви слово. Усі літери у нас ось тут є у нашій табличці. Перша. Літера R. Ruler. Друга. Літера S. Star. Отже, літера R та S вже зайняті. Третя. Літера Y. Слові yellow. And the fourth one, четверта, літера P, уже pencil. Ну, давайте з вами назвемо наші слова. Ruler, star, yellow, pencil. Task two, права друга. Choose and say. Обери та скажи. Пам'ятаємо, що якщо предмет знаходиться поруч з нами, ми говоримо this. Якщо предмет в однині знаходиться на відстані від нас, ми говоримо that. І так, what's this? Що це? Ми запитуємо. What's this? Тому що у нас ручка прямо в нашій долоні. It's a pen. А ось в другому варіанті книга або підручник знаходиться на відстані. Отже, ми будемо запитувати про нього what's that? Що то? It's a book. Це книга або підручник. What's this? Що це? It's a computer. Це комп'ютер. What's that? Пенал знаходиться на відстані. Ми на нього вказуємо, і є відстань від нашої долоньки, від нашого пальчика до цього предмета. It's a pencil case. Це пенал. Вправа третя. Draw a classroom object. Намалюй якийсь предмет з класної кімнати. Then ask and answer with your partner. А потім постав питання і дай відповіді зі своїм напарником. Наприклад, what's this? It's a pen. What's this? It's a computer. What's this? It's a ruler. What's this? It's a pencil. Переходимо до робочого зошиту. Вправа перша, сторінка 8. Напиши номери. 8, 2, 4, 10 та 5. Отже, у нас є цифри і є, як ми словами прописуємо ці цифри. 1, 2, 3, 4, ось у нас 4 пишеться ось так, 5, сюди необхідно написати. Далі, 6 у нас є, 7 є, 8, ось сюди це слово, 9 та слово 10. Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Activity 2, вправа друга. Read and match, then say. Прочитай та поєднай, а потім скажи. What's that? Що то? It's a pencil. Це олівець. What's your name? Як тебе звати? I am Meg. Все про дівчинку, звичайно. What color is it? Що це за колір? It's red. Червоний. What are these? Що це? Що це за предмети, які знаходяться поруч зі мною? They are pens. Це ручки. Зараз на хвилинку ще повернемося до нашого підручника, сторінка 15, та пройдемо розділ Now I Can. Що ж ми маємо вже знати після вивчення модуля 1. Now I can say and point. Зараз я можу сказати та вказати на ці речі. Pen – ручка, pencil – олівець, book – підручник, pencil case – пенал, computer – комп'ютер, ruler – лінійка, bag – портфель, rubber – гумка, desk – парта, chair – стілець. Згадали усі слова, які ми вчили протягом цього модуля? Чудово! Отже, 10 слів, які позначають якісь предмети, які стосуються нашого навчання, ми вже знаємо.
Now you can say and point. Зараз ви можете вже count, порахувати англійською мовою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now you can say and point to the colors. Зараз ви можете сказати та вказати на кольори. Blue – синій, red – червоний, green – зелений, yellow – жовтий. Також ви можете знати такі слова, як star – зірка з нашого читання, welcome – раді вас бачити, проходьте, будь ласка, kids – діти. Now you can say and point. Зараз ви вже можете розібрати такі діалоги. What's that? Що то? It's my bag. Це мій портфель. What's that? Ми вказуємо на предмет, який знаходиться трошки далі від нас. What's this? Що це? Ми вказуємо, задаємо питання, ставимо питання, коли предмет знаходиться поруч з нами. It's a rubber. Це гумка. What are these? Слово this – це множина від слова this. This – один предмет поруч з нами, а this – це багато предметів поруч з нами. They are apples. Це яблука. На сьогодні все. Дякую за увагу. Чекайте наступних відео. Goodbye. See you next time. Побачимося на наступному уроці.